труп жінки виявила місцева також жителька, вона позаду будинку рвала траву і в водоймищі побачила тіло. Як з'ясувалося, це 77-річна місцева жителька, яку розшукували 10 днів. Ще 4 травня донька звернулася до поліції з заявою про те, що її мати вийшла з дому і не повернулася. По даному факту відкрите провадження, частина 1 статті 115-ї, по першим ознакам слідів насильницької смерті не виявлено, тіло жінки відправлено на експертизу, після експертизи прийде висновок спеціаліста.